Кожному депутатові по касовому апарату. Із такими гаслами черкаські підприємці вийшли на акцію протесту під стіни обласної адміністрації. Вони вимагали від чиновників не допустити впровадження касових апаратів для малого бізнесу. Чому? Розкаже Станіслав Кухарчук. Пікет черкаських підприємців став реакцією на два законопроекти, які Верховна Рада ухвалила у першому читанні 10 вересня. Якщо вони набудуть чинності, бізнесменам другої, третьої та четвертої груп оподаткування вже з 2021 року доведеться встановлювати касові апарати, а за невидачу покупцям фіскального чеку платити чималі штрафи. Але представники малого бізнесу вже називають ці нововведення вбивчими. Люди вже крик душі, вони приїхали. Це йде по всій країні. Ці законопроекти стосуватимуться торгівлі, інтернет-магазинів та сфери надання послуг. Із обігом коштів понад 1 мільйон гривень на рік. І з найманими працівниками. На думку депутатів, це дасть змогу вивести малий бізнес з тіні. Але сам малий бізнес проти такого контролю. На думку Лідії, голови профспілки підприємців Запоріжжя, це спричинить здорожчання товарів. Касовий апарат, він несе дуже великі розходи. Це сам касовий апарат. Це треба і підприємцю, і на юбного работника, я имею в виду, повезти на семинар, который они обучат. Плюс еще сервисное обслуживание. Крім того, підприємці впевнені, законопроекти недоопрацьовані. Адже більшість торгівельних точок, де мають встановлюватися касові апарати, розміщені на ринках, просто неба або у маленьких та незручних приміщеннях. Це 100 грам, так? Так. 8 гривень, так? Людмилу ці закони торкнуться безпосередньо. Вона вже 2 роки, як відкрила ФОП другої групи. Але на акцію не пішла. Роботи багато. У маленькому магазинчику жінка торгує продуктами здорового харчування. Каже, приховувати їй нічого. Обіг магазину близько 50-60 тисяч гривень на місяць. З них підприємець платить 1700 гривень єдиного податку. Якщо вже всі будуть ставити, наче потрібно, то будемо ставити. Ну, поки ще. Ну, в мене тут немає нічого приховувати, в мене такі обороти, там, я все правильно віддаю, звіти, все, кожен рік, в кінці року звітність у мене. Акція підприємців під Черкаську обладміністрацію стала попереджувальною, аби влада звернула на них увагу. Найближчими днями невдоволені представники малого бізнесу анонсують подібні акції вже по всіх містах України. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер, Черкаси.